Дорогі співвітчизники, 26 жовтня – вибори до Верховної Ради України. Відбуваються вони рівно через 5 місяців після обрання глави держави. Як кандидат в президенти я обіцяв угоду про асоціацію з Євросоюзом. І ми добилися її підписання, ратифікували та почали виконувати. Хоча далося це дуже непросто. Навіть в день підписання, 27 червня, коли вже я приземлився в Брюсселі, кілька європейських лідерів все ще коливалися. Чи давати зелене світло цій угоді, чи ні. Я обіцяв закон про очищення влади. І закон про люстрацію вже підписано, і вона вже почалася. Обіцяв позачергові вибори парламенту. І вони вже завтра. Я розпустив стару Верховну Раду не лише тому, що вона довгий час була слухняним інструментом в руках диктатора. І не лише тому, що в її складі десятки народних депутатів є п'ятою колоною Росії. І не лише тому, що перевибори Ради були одною з ключових вимог Революції Гідності. Але й тому, що протягом кількох місяців переконався в її надзвичайно низькому реформаторському потенціалі. Друзі, мокре не горить. І дуже важко тиснути на газ з реформами, коли сотні народних депутатів синхронно, узгоджено давлять на гальма. Настав час завершити повне перезавантаження влади. Я переконаний в глибокому оновленні і омолодженні Верховної Ради. Побачте, це буде кардинально новий парламент. Щоб реалізувати розроблену стратегію реформ, політичної волі мені аж ніяк не бракує. Та потрібна ще й більшість Верховній Раді. Реформаторська, а не корупційна. Проукраїнська та проєвропейська, а не прорадянська. Без такої більшості в парламенті президентська програма, в яку в червні повірили мільйони українців, так і залишиться на папері. Моя команда вже підготувала проєкт коаліційної угоди. В її основі лежить стратегія 2020. Це розроблений нами план змін, реалізація якого забезпечить впровадження європейських стандартів життя та гідне місце нашої з вами країни в світі. До 2020 року Україна має бути готова подати заявку на членство в Європейському Союзі. Ми свідомі того, що шанс України на розвиток нищили не лише корупція і олігархія, але й безвідповідальність політиків та безмежний популізм. І в основу нового коаліційного договору має лягти саме чіткий план реформ, а не солодкі обіцянки та розподіл посад на основі скомпрометованих партійних квот. Якщо ми дотримаємося такого підходу, то ніхто і ніщо не завадить реформам. Кінцевий їхній результат хай не швидко, хай не одразу. Але кожен українець має відчути своїм гаманцем. Реалізація стратегії 2020 означає підйом економіки, наявність роботи, гідну зарплату, достойну пенсію, високу стипендію, успішну власну справу. І я зроблю все від мене залежне, щоб нова коаліція та новий уряд були сформовані максимально швидко і, засукавши рукава та щепивши зуби, взялися за реформи. Дорогі співвітчизники, про мої симпатії ви можете лише здогадуватись, бо не маю права агітувати за жодну політичну силу, тим більше сьогодні. У вас надзвичайно широкий вибір. Влада забезпечила чесну, конкурентну, вільну та прозору виборчу кампанію. Вона цілком та повністю відповідає європейським стандартам. Прошу, обирайте по совісті. Пам'ятайте лише, що голосування за гроші відтепер є злочином не лише тих, хто купує, але й тих, хто продає. Вимірювати свій голос гривнями – значить торгувати вітчизною. Це 100 крат протизаконно і гріховно в умовах, коли десятки тисяч людей, ризикуючи життям, боронять нашу з вами батьківщину. І найважливіша наша мета – мир. Наші доблесні воїни звільнили від терористів більшу частину Донбасу, і там завтра теж відбудуться вибори. Та лише шляхом політичного врегулювання можемо повернути ті території, де військового рішення проблеми нема, да й бути не може. Чи можна штурмом взяти Донецьк так, щоб не знищити це місто? Бо це місто чуже для окупантів, а для мене воно наше, рідне, українське, і живуть там взяти в заручники мої співвітчизники. Тому ніяке критиканство, яким би гострим та болючим воно не було, не зупинить мене від пошуку мирного виходу із ситуації, що склалася. Втім, про зміцнення армії ми теж не забуваємо. Порох –
тримаємо сухим і діємо за принципом «все для фронту, все для перемоги». І рішення про припинення вогню насамперед пішло на користь обороноздатності. Перевели дух, загоїли рани, підтягнули людські резерви, підвезли зброю, доставили техніку, звели врешті-решт фортифікаційні споруди. І всі бронетанкові заводи зараз працюють на АТО в три зміни. І сьогодні ми значно сильніше, ніж півтора місяці тому. Не дай Боже, але хай тільки зсунуться. Ми будуємо свій, новий, український дім на надійній основі європейських цінностей та патріотичного піднесення всього українського народу. Голосуйте за Україну, соборну, єдину, неподільну, європейську. Слава Україні!